США без вагань введуть санкції проти Росії та Північної Кореї, якщо Пхеньян почне передавати зброю Москві. Про це заявив речник Держдепартаменту США Меттью Міллер. Він наголосив, раніше США вже вжили низку заходів, аби накласти санкції на посередників у продажі зброї між Північною Кореєю та Росією. Напередодні зустрічі двох диктаторів американські посадовці попереджали, що ці країни активно просуваються у потенційній угоді щодо зброї. Йдеться про озброєння для Росії в обмін на підсанкційні технології балістичних ракет. Пане Іване, часу небагато, буквально у такому телеграфному режимі, але які санкції можуть бути, що може налякати іще Росію і Північну Корею? Північна Корея вже там десятки років живе під всеможливими санкціями і ембарго, і якось живе. Чим іще їх налякаєш? Знаєте, санкції, безумовно, є, але ще питання, наскільки виконуються ці санкції, наскільки контроль за виконанням санкцій. Тому що, з одного боку, вони є, з іншої, компанія Cargill, наприклад, світовий гігант виробництва їжі, вона має певне співробітництво з Північною Кореєю. І ось уявіть собі, що буде, якщо буде посилений нагляд за виконанням вже існуючих санкцій. Тобто нічого нового не буде санкцій, просто буде перегляд, більш жорсткий режим дотримання цих санкцій. Це те, чим може впливати на Північну Корею. Плюс вибудовується ідеологія нової вісі зла, якою раніше був Берлін, Рим, Токіо в часи Другої світової війни. Зараз це буде Москва, Тегеран, Пхеньян. Ось вам, будь ласка, повернення до часів Другої світової війни, створення нової вісі зла. І багато країн, які, скажімо так, не визначились, їх будуть питати, а ви з ким, бо часу визначатись вже не так багато. Тому насправді і на підставі того, що це нова вісь зла, думаю, що буде посилено контроль саме за виконанням чинних санкцій і недопущенням того, щоб вони обходили, а також натяки іншим країнам, що співпраця з цією новою новітньою вісю зла може призвести до санкцій проти цих країн, і тим самим це демотивує ці країни, насамперед Китай, допомагати цим новим країнам вісі зла. Але це демотивує інші країни. А от сама Північна Корея, вона злякається цих погроз? Вона не буде передавати озброєння і ракети, чи все ж таки може? Ну, це та країна, яка може якраз піти, принаймні заявити, що вона буде передавати. Не впевнений, що вона дійсно це зробить, тому що одна справа заявити, інша це зробити. Тому що насамперед Північна Корея, вона ж думає про те, що в неї є супротивник, це Південна Корея. Плюс Японія, тому що Японія також, як колись в неї терпець вірветься, бо ці всі запуски північнокорейських ракет на території Японії і інформація про те, що Японія вже відроджує свої військові сили, це все натяк на те, що Японія, в принципі, може бути більш активним гравцем в регіоні стосовно відновлення, скажімо так, єдності Кореї. Бо об'єднання Кореї, це означає, що не буде непрогнозованої Північної Кореї. Тут головне домовитися з Китаєм. Але оскільки Китаю також не дуже подобається, що Росія все ближче зближується з Північною Кореєю, а отже, скажімо так, заміщує собою Китай у впливі на цю країну, це також може в кінечному рахунку призвести до того, що буде більш повна підтримка Південній Кореї з боку і Японії, і Китаю, чого, звісно, Північній Кореї не треба. А розуміючи, що у разі реалізації цього сценарію, гіпотетична можлива війна, де дуже знадобиться оце це озброєння, яке є у Північній Кореї. А отже, віддавати його Росії, ну, дуже невигідно. Ну, я, чесно кажучи, от мало припускаю, що Південна Корея ініціює війну, навіть якщо її будуть активніше підтримувати Сполучені Штати і Японія. Втім, а от Кім Чен Іну є чим грати, все ж таки, за чутками. Тут зрозуміло, це не офіційний прес-реліз, але за чутками Росія готова розплатитися за ось ці озброєння, які можуть бути передані їжею на близько, ну, продуктами харчування, якимось там збіжжям, яке буде передаватися від Росії. Приблизно на 1,5 мільярда доларів. Це крім всього іншого. Ну, тобто, в принципі, компенсувати чимось можливі обмеження і санкції, наприклад, щодо харчування, а так уже десятиліття просто впроголодь живе Північна Корея. Це можливо, і виходить, Росія і Північна Корея можуть бути ну, от таким симбіозом, який допомагає одне іншому капсулюватися, але водночас мати певні ресурси. Безумовно, у Росії є. Єдине питання, що, знаєте, економіка Росії, вона також не в ідеальному стані, тому казати, що Росія просто так передасть їжі на мільярд і більше доларів, ну, знаєте, коли у вас, маю на увазі, у Росії дефіцит бюджету, і він все наростає, вони навпаки шукають, де знайти кошти. І паралельно з цим віддавати
значні. Ну, можливо, це якийсь триваліший термін, так? Може, це не один сезон, а все ж таки розтягнутіше в часі це все, тому що ну, і розмір самої Північної Кореї так, не такий великий масштаб економіки і населення. Безумовно, тут не так багато. Водночас навіть будь-який крок, навіть ми пам'ятаємо по Африці, коли Росія робила ці заяви, і що цікаво, не всі африканські країни на нас зголосились. Тоді я нагадаю, Циріл Рамафоса, президент Південно-Африканської Республіки, він сказав, що нам головне не ті, скажімо так, невеличкі порції, що ви нам даєте, а нам головне, щоб ви повернулись до реалізації Чорноморської зернової ініціативи, бо вона впливає на світові ціни. А нам необхідні якраз низькі світові ціни на продовольство. А якщо ви почитаєте аналітиків глобальних ринків і щодо аналізу цін на пшеницю, вони кажуть, що є тенденція до їх зниження, яку в свою чергу уповільнюють дії Росії по скажімо, блокуванню можливості України експортувати своє продовольство. Тобто, так, Росія може щось запропонувати, водночас я не впевнений, що це будуть знову ж таки ті обсяги, про які Росія каже. Вона може дати невеличку партію, а потім казати, а тут давайте якісь. Все ж таки, грошові давайте ще нам ракет і побільше.